Ситуація на сході України загострюється. Міська лікарня імені Мечникова продовжує приймати поранених. Небайдужі до цього і представники закордонних делегацій, котрі в ході візиту до України не оминули і Дніпропетровський регіон. У нашому місті вони відвідали музей АТО та поранених в лікарні імені Мечникова. Для мене дуже важливо, щоб наші друзі, які нас завжди підтримують, фантастично підтримують, білатерально фантастично підтримують в міжнародних організаціях, не тільки отримали якусь інформацію, вона завжди є, те, що ми надаємо, а побачили це своїми очами. У МЗС розповідають, що посол Люксембурга, який цього разу представляє закордонну делегацію, привіз новий великий пакет допомоги – 500 тисяч євро. Ці кошти мають піти на лікування поранених. Це буде декілька проєктів допомоги. Вони будуть спрямовані на гуманітарні цілі. І зараз люксембурзька сторона буде працювати над тим, яким чином вона буде структуруватися в окремі проєкти. Тобто це буде робота тут на рівні посольства, відповідно, на рівні, відповідно, нас, яким чином це все буде розподілено і яким чином буде, відповідно, реалізовано. Пан посол зізнався, що Люксембург має певні проекти допомоги для України. Крім цього, він запевнив, що закордонні партнери завжди готові надати допомогу Україні. Сьогодні я побачив, як легко втратити життя та як важко його рятувати. Я думаю, що ця лікарня є ключовою та дуже важливою, і ми будемо надавати їй гуманітарну допомогу. Місцеві посадовці разом із представниками делегації поспілкувалися з пораненими бійцями АТО та медиками лікарні. Спільно було прийнято рішення відновлювати реабілітаційні центри та медзаклади, до яких доправляють поранених військових. Люксембург на самом деле з перших днів протистояння оказує нам существенную політичну і економічну підтримку. То, о чем мы сегодня договорились, это, безусловно, поддержка больницы Мечникова. Сегодня нашим партнерам из Люксембурга передан список самого необходимого оборудования, в котором нуждается больница, и в ближайшее время по этому списку будет предоставлена помощь, о чем мы сообщим дополнительно. Объектив, 27 канал. Польова кухня, майстер-класи з надання першої медичної допомоги, виступ оркестру Національної поліції. Слов'янську відзначали День українського добровольця. Святкування влаштував полк Київ. Решили зробити це в Слов'янську, тому що 5 числа наші підрозділення входили в Слов'янськ, 5 числа 2014 року. І, будучи добровольцями, перший город ми освободили, це іменно Слов'янськ. Тому для нас він дорог, для нас він практично рідний. Святкування на площі розпочалося зранку і тривало майже весь день. Організатори підготували розваги для будь-якого віку. Для дітей – виставка військової техніки, для людей старшого віку – перевірка рівня цукру в крові, для молоді – концерт від українських груп. Раніше ми воювали в щастя, зараз наше підрозділення стоїть. Часть подразделения стоит в Авдеевке, часть подразделения стоит в Краматорске. Вот это вот присутствует БТР-70, это БТР-60. Для Сергія визнання добробатів на офіційному рівні – значима подія. Він розпочинав війну саме в статусі добровольця. Зазначає, вся техніка, виставлена на площі, бойова. Одразу після святкувань відправиться на свої бойові позиції. Бо я сам був в добровольчому батальйоні «Золотий ворот», а зараз ми нас об'єднили, зробили полк Київ. Воюю з 2014 року, почав ще з Подлуганського аеропорту. Протягом всього дня для гостей на площі грав оркестр Національної поліції з Києва. За словами художнього керівника, грають різноманітну музику – народну, фольк, джаз. Ми стараємося естрадовану, бендову музику виконувати, такий коннектинг створювати з населенням України. Образ поліцейського, щоб був більш позитивний завдяки нам. Якось ми намагаємось здружити оці дві версії населення. Після обіду для мешканців Слов'янська виступали українські групи. Серед них фронтмен гурту «Шабля» Вова Гейзер, відомий піснею «Браття українці», яка вважається гімном АТО.
Все говорят на том языке, на котором им удобно. Здесь прекрасные люди живут. Еще раз хочу сказать. Прекрасный Славянск, Донецк. Мы вас любим. Я лично люблю. І хочу, щоб настав мир. А ближче до завершення свята на площі виступив Орест Лютий зі своїм гуртом.